Вітаю, шановні колеги, партнери та клієнти. Станом на 2023 рік компанія «Авангард» є одним із лідерів у галузі виробництва з повним циклом банківського обладнання, смарт-вендінгового обладнання, торгівельного обладнання та іншого. Протягом 20 років ми успішно продовжуємо реалізовувати свої місії. Це розвиток торгівельної галузі, розробка смарт-рішень, що сприяє динамічному розвитку нас та наших партнерів. На сьогоднішній день асортимент компанії налічує більше 100 видів продукції та близько 10 видів послуг, яких ми доставляємо своїм клієнтам. Торгівельні автомати, вендінгові автомати, вейпомати, каси самообслуговування та багато іншого. Ми пропонуємо своїм клієнтам збір від корпуса до повноцінного автомата своїм програмним забезпеченням за повним циклом. Наші клієнти – це наше натхнення. Україна або Євросоюз, Штати або країни Азії. Ми завжди готові надати вам весь спектр наших послуг. Ми завжди на передньому краї інновацій. Наші фахівці – експерти у своїй галузі та невпинно досліджують нові горизонти. Кожен четвертий співробітник компанії працює в департаменті розробок. Ми горді за наше програмне забезпечення, яке розроблюємо і постачаємо у комплекті з кожним нашим апаратом. Власні виробничі потужності – це наша перевага. «Авангард» – це підприємство з повним циклом обробки металів, порошковим фарбуванням, товарстатами, числовим програмним управлінням. Процеси якості на виробництві підтверджені міжнародними сертифікатами ISO та SE. «Авангард» – це не лише інноваційні рішення, це насамперед люди. Чудові фахівці, кожен з яких є професіоналом у своїй області. Саме тому наша продукція відрізняється найвищою якістю. Дякую всім нашим співробітникам, партнерам та клієнтам за 20 років спільного успіху. Разом ми робимо нашу компанію особливою.